прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Черговий інфікований у Запоріжжі. 55-річний чоловік повернувся з дружиною з Австралії. У жінки підтвердили коронавірус раніше. Чоловіка ошпиталили вчора до Запорізької обласної інфекційної лікарні та одразу зробили тест. Сьогодні результати підтвердили в нього коронавірус. Перший випадок захворювання на COVID-19 зафіксували у Бердянську. Хворий – житель курортного міста. Зараз чоловік перебуває в інфекційному відділенні Бердянської лікарні. Його стан неважкий, необхідну допомогу хворому надають медики. Зустріч на автовокзалі біля службового авто. За останні два тижні це вже стало традицією для мешканців Гуляйполя, що потребують процедури гемодіалізу. Коли через карантин транспортне сполучення між містами скасували, пацієнти сполошились, адже треба дістатись гемодіалізного центру обласної лікарні. Без цього пацієнти, що мають хронічні захворювання нирок, просто не зможуть жити. Сьогодні з цією проблемою стикнулись в усіх районах. Як її можна вирішити, показала Гуляйпільська громада. Пані Олена вже 14 років на діалізі. В результаті ускладнень сильної застуди та неправильного лікування жінка опинилась серед тих, кому гемодіаліз став життєво необхідною процедурою. Відмовили обидві нирки. На гемодіалізі майже 14 років. Благодаря цій процедурі ми і я живемо. До Запорізької обласної лікарні жінка їздить кілька разів на тиждень. Крім Олени, цього потребують іще 13 жителів Гуляйполя. Донедавна вони самостійно їздили громадським транспортом до лікарні. Кошти за проїзд відшкодовували. Після запровадження карантинних обмежень та скасування міжміського транспортного сполучення, люди, для яких діаліз – життєво необхідна процедура, опинилися без можливості дістатись лікувального закладу. Це була дуже для нас велика проблема. Це був для нас шок. Припинення міжміського автомобільного сполучення. На сполох забили і лікарі, адже розуміють, що без проходження спеціальної процедури очищення крові для людей з хронічними захворюваннями нирок пацієнтам не жити. Простими словами, коли нирка відмовляється працювати, так і виводити всі токсини з організму, потрібно проведення процедури гемодіаліз для очищення крові від цих всіх речовин. Тому це життєво важлива процедура, без якої людина просто не зможе жити. Допомогти людям знайшли можливість у Гуляйпільській громаді. Там після заборони руху громадського транспорту виділили авто для перевезення пацієнтів до Запоріжжя. Транспорт курсує 6 днів на тиждень. Закриті були всі маршрути, які сполучали наше місто з містом Запоріжжям, і людям ніяк було добиратися. Тому мобільно ми організувалися і максимально прийняли рішення в позитивну сторону, щоб людей доставляти до лікарні. У нас один чоловік їде на своїй машині, ну ми готові були всіх підвозити. Крім цього автомобіля, у нас використовується також УАЗ. Чого УАЗ? Тому що там більше посадочних міст. Коли їде 3-4 чоловіка, то ми їдемо невеликою машиною, а коли їде більше людей, тоді ми задіємо УАЗ. Щоранку авто чекає людей на автовокзалі. Мені три рази на тиждень доводиться, понеділок, середа і п'ятниця. У півшостої тут нас жде транспорт. Ми сідаємо, їдемо в Запоріжжя, а потім дожидається першу зміну і везе назад обратно. Пацієнтам, що потрапляють на останню четверту зміну, доводиться ночувати у лікарні. Але все одно радіють, що є хоч така можливість зробити діаліз. Тут нам 4 зміни. У нас четверта зміна, і то нам приходиться скільки сидіти там. У Запорожжі. І з 7 утра, і до ось тільки ми приїхали, до півчаса дня, до слідуючий день. Спасибо, хоч так. А так, ну чим добиратися взагалі? Нічим вже. А ми жити не можемо без діалізу. Втім, сьогодні не у кожному районі вирішили проблему з транспортним сполученням пацієнтів на гемодіаліз. З гемодіалізу приїжджають, там з Голнянська, плачуть, що нема змоги їх возити. Це, звісно, дуже погано. Ну, а нам, слава Богу, повезло. Карантин продовжено, тож Гуляйпільській громаді обіцяють, людей возитимуть, поки діють обмеження для громадського транспорту. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, ТВ5. На гемодіаліз не приймають пацієнтів з ознаками респіраторних захворювань, повідомляють в обласній клінічній лікарні. При цьому в умовах карантину процедура діалізу відбувається з дотриманням усіх необхідних санітарних норм і протиепідемічних заходів.
Якщо в обласну лікарню звернеться пацієнт з ознаками ГРВІ, він в обов'язковому порядку буде спрямований на консультацію в обласну інфекційну лікарню. Якщо це пацієнт з хронічною нирковою недостатністю, рішення про надання йому подальшої гемодіалізної допомоги буде прийматися в індивідуальному порядку. Що ж до організації підвезення пацієнтів, які проходять процедуру гемодіалізу в обласній лікарні, грошей на це немає, зазначається в повідомленні. Турботу про транспортування пацієнтів з населених пунктів області до медичних установ в умовах карантинного режиму повинна взяти на себе місцева влада, так як рішення таких питань не входить до повноважень і обов'язків КНП «Запорізька обласна клінічна лікарня». На це не передбачено і не виділяється фінансування. Посадовці шукають кошти для боротьби з коронавірусом. Відбулося перше засідання регіонального антикризового штабу, створеного у Запоріжжі. Основні витрати на забезпечення лікарень і медиків візьмуть на себе обласний та місцеві бюджети. Крім того, очікується допомога від бізнесу та усіх небайдужих. Лікарі забезпечені захисними спорядженням, дезінфікуючими, всім необхідним обладнанням. Але це тільки на першу хвилю. Гуманітарної допомоги для боротьби з коронавірусом, яку днями отримала Запорізька область з Китаю, надовго не вистачить. Де знайти додаткові кошти на закупівлю медичного обладнання, засобів захисту та дезінфекції, вирішують на першому засіданні новоствореного антикризового штабу боротьби із COVID-19. Ми запропонували і знайшли підтримку керівництва облдержадміністрації щодо на сьогодні зупинити деякі програми з бюджету розвитку, а ці кошти підняти в загальний фонд бюджету і з них зарезервувати відповідні суми. Якщо будуть ріст захворівших, щоб за рахунок цих сум, якщо якнайшвидше вирішувати ці проблеми. З резервного фонду бюджету області вже виділено 7,5 мільйонів гривень допомоги обласній інфекційній лікарні та службі екстреної допомоги. Свою підтримку лікарні як основній госпітальній базі для хворих із коронавірусом надає міська влада Запоріжжя. Місто, як кажуть, позичає на сьогоднішній день лікарні обласні все те, що потрібно для того, щоб, як кажуть, перший натиск, який буде, обласна лікарня інфекційна витримана, тому туди будуть передані, як кажуть, ті засоби, які потрібні буде. З бюджету Запоріжжя на боротьбу з COVID-19 виділено майже 100 мільйонів гривень. На ці гроші, зокрема, придбають додаткове обладнання та засоби захисту. Це і апарати штучної вентиляції легенів. У місті їх сьогодні 63, додаємо ще 25, всього їх 170. Ну, 170, я маю на увазі, це ще ті радянські апарати. Але з урахуванням того, що будуть придбані так звані газові аналізатори, 3 штуки, якщо я не помиляюсь, то дасть можливість більш ефективно працювати із цими, як кажуть, застарілими апаратами штучної вентиляції легенів. Ще приблизно 80 мільйонів гривень є у депутатських фондах облради, тож їх теж запропонували спрямувати на забезпечення лікарень. Усі витрати мають розподілити на сесії обласної ради. Чому ми проводимо сесію 2 квітня? Адже в нас ця проблема з інфекційною хворобою співпала, на жаль, співпала з медичною реформою. І тільки вчора Кабінет міністрів виділив зрозумілу для області суму медичної субвенції, яка на 115 мільйонів, яка необхідна для отримання наших закладів охорони здоров'я. Очікується і допомога від бізнесу. На сайті облдержадміністрації будуть розміщувати перелік усього необхідного для медиків. На сьогоднішній день ми вже відпрацьовуємо необхідне обладнання та спорядження з великим бізнесом. На сьогоднішній день вже ми опрацювали обладнання на 23 мільйона гривень. Перші поставки будуть вже на наступному тижні. Охочі допомогти є й серед малого та середнього бізнесу. Щоб надати допомогу забезпеченню медиків необхідними засобами та обладнанням, можна звернутися до координаторів регіонального антикризового штабу. Їхні телефони та відповідна інформація є на сайті облдержадміністрації та Запорізької обласної ради. Луїза Шубіна, Андрій Снісаренко, ТВ5. Режим карантину – не привід відмовлятись від екскурсій. Зокрема, запорізький краєзнавець Роман Акбаш минулих вихідних влаштував онлайн-лекцію про старий Олександрівський і готує нову на найближчий вікенд. Про віртуальні екскурсії від запорізького гіда – далі у сюжеті.
З Романом ми зустрічаємось на подвір'ї багатоповерхівки. Обидва спілкуємось у масках та дотримуємось вимог карантину. Саме карантин вніс свої корективи в діяльність Романа. Знайомство людей з найцікавішими історичними місцями з Запоріжжя та Старого Олександрівська. Коли починали, це було хобі, таке увлечення. А зараз, так як вже 9 років роблю, це вже дійсно такий важливий. Важная часть жизни, фактически, это сейчас это моя основная работа, основной вид деятельности, и очень скучаю, да, потому что сейчас невозможно вот где-то гулять по уголкам нашего города, фактически сейчас, я думаю, как и многие, надо делать такую самоизоляцию, то есть я уже, наверное, да, больше недели вот район своей улицы не покидал, поэтому скучаю за... другими районами. Справі життя передували дитячі думки та фантазії Романа, які поки що не змогли втілити у реальність навіть найрозумніші цього світу. Я в дитинстві мечтав, що думав, що коли ми виростемо, у нас вже буде машина времени, да, там, як ми смотрели всі фільм «Гості із будущего» і думали, що в 21 веці ми зможемо там путешествовать. Поки не придумали, приходиться от собственними силами пытаться исправить эту ситуацию. Але навіть в умовах карантину та ізоляції екскурсії проводити можна. Це на власному прикладі довів Роман. Влаштував для любителів історичних цікавинок Запоріжжя та Олександрівська онлайн-лекцію. Я показывал старые фотографии Александровска, Запорожья, показывал те места, которых вживую мы не увидим. Был акцент больше на старых фотографиях, а так получилось, что так вошли в раш с вопросами, с ответами, где-то около 3 часов длилось это мероприятие. Охочих потрапити на онлайн-экскурсию, не виходячи з квартири, виявилось чимало, і не лише із Запоріжжя. Там показывают вот откуда, с какие страны флаги участников, вернее флаги тех стран, где находятся вот участники. Там Турция была, Кипр был, Франция, Великобритания. Вот передавал им особенный привет, у них тоже, да, все понимают, какая там в Европе ситуация. Поэтому, ну, да, даже с какой-то стороны вот приятно было, что люди немножко... З допомогою таких мероприятий вони відволікаються. Такі онлайн-лекції та пости у соцмережах, за словами Романа, мають відволікти людей від інформації, яка є не завжди приємною. В своїх соцсетях я ежедневно розміщаю, можна сказати, такі текстові формати наших екскурсій, в якихось містах, щоб, опять же, люди хоча б там, вот, они будуть читати там, минут 10, там, или чуть більше розглядати ще ці фотографії, які я там теж багато викладаю, і немножко вот, вони будуть так... отвлекаться от всего того, то есть не будут тоже вот так за новостями там постоянно следить, жить в этом вечном напряжении, а немножко так вот отвлекаться. У коллекции Романа тысячи архивных фото, тому в период карантину зацікавити аудиторию будет чем. Я думаю, следующее будет, скорее всего, вот в ближайшие выходные, посвящена родной моей Верхней Хортице. И у меня тоже, на самом деле, большое и ретро количество фотографий. И обратился к нашим известным фотокорреспондентам, фотохудожникам. Если у них там есть красивые фотографии, они тоже с удовольствием делятся современными. Потому что, да, не находясь на месте, вот сейчас рассказывать о каком-то объекте тоже немножко сложно. Когда есть и современные фотографии, это вот, конечно, помогает и ретро, и современные. Поэтому я думаю... От поки будемо справлятися такими методами, силами. Охочим приєднатися до онлайн-екскурсії Роман радить спостерігати за новинами на своїх сторінках у соцмережах. Тож подорожуйте віртуально і залишайтеся вдома. Валерій Калетан, Олександр Гоц, ТВ5. І це була остання інформація випуску. Вже о 19-й ми розповімо про таке. Що робити, якщо немає документів або порушували, порушуємо і будемо порушувати? Карантин як нагода. Ветеринар, що навчає створювати мультфільми. Книжки замість доміно. Розваги під час самоізоляції. Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 7 вечора.